На кожний дитячий майданчик є фотографія, адреса, площа. Ви можете отримати цю інформацію в департаменті, звернувшись до нас. І стосовно того, щоб облаштовувати три майданчика в рік, це абсолютно недоцільно. І якщо ви вирішите закласти в бюджет гроші для виділення цих дитячих майданчиків, то прошу, щоб ви звернули увагу на те, що не тільки потрібно дитячі майданчики акцентувати увагу. Має бути поліфункціональний простір навколо будинку. Чому ми не думаємо, де повинні відпочивати пенсіонер, де повинні люди вигулювати собак? Чому ми не думаємо про те, де повинні займатися спортом підлітки? Це має бути багатофункціональний простір біля будинку. І такий простір може бути запроєктований, обговорений з мешканцями, презентований людям, які там живуть. І гроші надавати тільки в тому випадку з держбюджету, якщо відбуваються якісь конкурси, якщо відбувається обговорення з громадськістю. Тому прошу